знайдені. Ну, знайшов цей скарб Іона Винокур, це викладач, вже нині покійний, Кам'янець-Подільського університету. І до ювілею музею він в свій час подарував теж цей скарб нашому музею. Тому це таке продовження ось дарунків і цієї традиції. Це п'яте століття, а майстерня слов'янського ювеліра – це шосте століття. Тому я кажу, що це нова століття. А можна уточнити, ну, яким способом, яким методом визначається, ну, датується? Михайло Валентинович, да, значить, датується по подібним аналогам, ну, скажімо так, ось цих речей, то їх всього лише відомо в двох екземплярах, але ось така гривна, вона ще попадається в деяких похованнях, де можна вже податувати там, відповідно до кераміки, керамічних наліків, чи точними методами, там це 14 аналізів. Тому є, є фрагменти, такі, відомі фрагменти таких гривень, вони датуються кінцем 4-го, початком 5-го століття нашої. Можеш спитати, скажіть, будь ласка, отакі речі на чорному ринку скільки могли би коштувати? Я розумію, що це все умовно, але... Важко сказати, ну, це десятки тисяч гривень. Не мільйони, але десятки тисяч. Я так думаю, що такий скарб десь від 30 до 50 тисяч можна оцінити. Дякую. Скажіть, а виставляти такі, ну, все рівно історичні, дорогоцінні речі, це буде якесь бруноване скло, як це взагалі буде? Є синонімізація, відеонагляд, особливо бронюваного скла ні одна вітрина не витримає. Бронюване скло, воно товщиною починається від 5 см і більше. Ні, ми сподіваємося, що все буде добре з нашими речами. Ну, всі речами. Сподіваються, але треба краще переслуховуватися. Є сигналізація, є охорона, є відеонагляд. Але ще ні один банк не вберігся злодіїв, не зважаючи на товстелезні сейфи. І скажіть, з якого числа можливо буде побачити в експозиції цей скарб? Приблизно хоча б. Його здати в фонди реставратора. Реставратори, тому що ви бачите, що є сліди окислів на цих речах, тому їх треба безумовно і очистити, і закріпити, щоб вони далі не окислялися. Поки що, поки вийдуть від реставратора, як тільки вийдуть з реставраційної майстерні, відразу будуть робити.